Людмила – студентка третього курсу вищого професійного училища ресторанного сервісу та торгівлі. Саме у цих стінах упродовж двох днів вона разом із іншими учасниками боролась за першість у всеукраїнському конкурсі робітничих професій. На початку ми виконували, у нас було ескізи, ми малювали, дві моделі у нас було. По тих моделях ми мали винести операції, як вони в розрізі ці моделі. По нашій сукнях ми малювали дві сукні. Спочатку одна сукня була романтичного стилю, а друга була класичного. Як відомо, такі змагання є традиційними і проводяться у різних областях України. Зокрема, учасники випробовували свої можливості у техніці зварювальних та електромонтажних робіт, кулінарне та перукарське мистецтво, технологія моди та інші. WorldSkills – це є міжнародний проєкт. Коротко кажучи, це олімпіада з робітничих професій, яка проходить кожний раз в іншому місці, тобто є всесвітньою олімпіадою. І зараз в нашому навчальному закладі відбувається закриття другого етапу цієї олімпіади, а саме обласного етапу. Близько 50 учнів із різних навчальних закладів Рівненщини долучились до таких масштабних змагань. Однак лише найкращі отримали призи. Золотою медаллю нагороджується Дзюба Михайло, учень Державного навчального закладу Рівненське вище професійне училище. Зазначимо, що вперше конкурс на всеукраїнському рівні було проведено у 2016 році за фінансової підтримки Федерації роботодавців та інших бізнес-партнерів. Натомість цього року, аби організувати олімпіаду з державного бюджету, виділили близько півмільйона гривень. Саме ви є основою тих змін, які відбуваються. Я впевнений, що не за грами час, коли навчальні заклади будуть одними з найбагатших в регіонах, коли вищий професійний заклад, він буде мати на рахунку вільні залишки, які він зможе реінвестувати, які він зможе вкладати в своїх студентів, в їхні навички і створювати ту додану вартість в регіоні. До слова, переможці національного відбору отримають можливість представляти Україну на світовому чемпіонаті, який зараз є наймасовішим професійним змаганням. Діана Храбан, Віталій Лазарчук, випуск новин.